Жодна висота їх не лякає. Запорізькі фотографи Борис та Олександр підкорили майже усі гори світу. З кожної експедиції завжди привозили безліч світлин. Тепер вирішили поділитися ними із глядачами. Кажуть, так хотіли показати світ очима туриста. Зізнаються, бути фотографом скелелазом непросто. Дійсно, це дуже складно. Коли йде група, висота йти дуже важко, і ти зупиняєшся фотографувати, то ровно через 15 минут эта группа уже полкилометра от тебя. И потом тебе надо их догонять. А догонять уже очень тяжело. Знаете, если находится на кромке вулкана, а там где-то дымы, где ты фотографируешь, наверное, риск какой-то есть, или, предположим, на узком перевале еще надо сфотографировать, в общем-то, там и буквально и стать, в общем-то, ногами негде. Веревочками прив'язуєшся, а в общем-то фотографувати треба. Ну, а що ж робити? На світлинах пейзажі з 9 країн світу у різні пори року. Організатори виставки кажуть, експозиція змушує подивитись на гори зовсім по-іншому. Сьогодні ми побачили красоту гор, красоту просто необыкновенную. Многі навіть не представляли, що от стільки краси в наших горах по всьому миру. У виставковій залі спілки фотохудожників зібралось чимало охочих, аби на власні очі побачити красу гір. Підтримати авторів виставки прийшли їхні дружини. Кажуть, настільки надихнулись захопленням чоловіків, що і самі тепер намагаються фотографувати. Мені фотографія дуже подобається. І по можливості ходимо, фотографуємо. Ну, я не настільки, як він і з Борисом. Потому что они прошли, фактически полжизни прожили. Советуется, принимает к сведению композиционные какие-то предложения. Поддерживаем, всеми силами поддерживаем, как только можем. Сопутствуем его в его походах, желаем ему удачи и счастливого возвращения. Зараз фотографи знову готуються у подорож, мріють повернутися до Ісландії, обіцяють, усе, що там побачать, знову покажуть публіці. Олександра Прошина, Владислав Овчаренко, телеканал Z.